Бізнес-чемпіони. These times are over. Over. Будапешт, місто на Дунаї, палаци, мости, площа героїв. Європейська столиця, де чарівні залишки монархії живуть пліч-о-пліч із сучасністю. Дякую. Вітаю, вітаю. Радий знову вас бачити. Швейцарський спеціаліст Рето Уітвер вже довгий час працює на керівних посадах у готельному бізнесі. Він упродовж 13 років очолює групу готелів «Кемпінський», яка нараховує близько 60 готелів по всьому світу. Саме після того, як Уітвер очолив цю групу, «Кемпінський» досягли свого найвищого злету. Щоб закріпити свій успіх, цей швейцарський працівник, який живе в Женеві, подорожує 300 днів на рік. Зміна часових поясів його не лякає. Я був у Женеві, потім полетів до Парижа на півдня, щоб провести зустріч, потім полетів до Кореї на два дні, потім в Сіетл, далі Чикаго. Потім того ж дня назад у Дюссельдорф, повернувся вже ввечері, сьогодні Будапешт, завтра знову Женева, в п'ятницю в день відлітаю до Шанхая. Звісно, добре, що він вільно володіє кількома мовами. Життя зробило його поліглотом. Першу роботу я отримував у палац готелі в Мадриді, працював на рецепції. Коли я бачив гостей, мені ставало моторошно. Я жодного слова не міг сказати іспанською, але я швидко асимілювався, розумів більше половини, а відповідав сумішу французької та італійської. Тоді я зустрічався із симпатичною іспанкою, і тому швидко вивчив мову. Вже через 3 місяці я міг вільно спілкуватися. Це не була літературна іспанська, але мене розуміли. Бос завжди поспішає. Але дещо він має виконати сам. Наприклад, огляд основної частини готелю в Будапешті, включно із кухнею. Шеф-кухар із Німеччини. Він один із 20 тисяч працівників готелів групи «Кемпінський», які можна знайти в Москві, індійському штаті Керала та Угорщині. Перша трійка найбільших виробників гусячої печінки в світі. Перша – Франція, потім Угорщина. Франція, Ізраїль і Угорщина. Так, чудово. Велику увагу приділяють тому, щоб готелі відображали місцеву специфіку культури та оточення. Це альтернатива багатим глобальним конкурентам, здебільшого американського походження. Кемпінські не люблять, коли їх називають мережею. Так можуть обмовитись хіба що новачки, які прийшли з готельного чи кулінарного бізнесу. По-перше, ми не мережа, а колекція готелів. Адже жоден з готелів Кемпінський не схожий на інший. У цьому бізнесі домінують американські готелі. Завдяки своїм розмірам вони розсіяні по всьому світу. Я маю на увазі Хілтон, Шератон, Старвуд, Хаят. Але кожен готель Кемпінський унікальний. Кожен з наших 60 готелів – це унікальний досвід. Кемпінський – синонім розкоші і красивого життя, а ще розмаїття. Запорука успіху цього бренду в тому, що ви не знайдете ці готелі на кожному кроці в головних містах країни, як Starbucks. Отже, Кемпінський просто змушені бути винятковими. Коли людина йде пустелею і помирає від спраги, і хтось пропонує їй склянку води, ось це і є найбільша розкіш у світі на даний момент. Арабський шейх, який може дозволити собі будь-що, дасть інше визначення поняттю розкіш. Але є дещо спільне для будь-якого визначення розкоші. Як на мене, розкіш походить з Європи, не з Австралії, не з Америки, не з Південної Америки, а з Європи. Європейці контролюють все, що пов'язане з розкішшю. А іноземці
Американці копіюють чи купують це. Є старі гроші, є нові гроші і є дива-одноденки. Старі гроші – це люди, які зупиняються у наших готелях чи не від самого народження. Вони цінують певні послуги, не люблять, щоб офіціанти кожні кілька хвилин зверталися до них на ім'я, що є типовим для Сполучених Штатів. Їм це не до вподоби. А от найбільша проблема на сьогодні – це нові гроші. Новоришчі з Росії, Східної Європи, а також з Китаю, які вважають, що за гроші можна купити все. Бос – це не лише імпресаріо. Для цих менеджерів з усього світу він ще і натхненник. Його семінари для підлеглих чимось схожі на проповіді користуються великою популярністю серед його колег. Якщо нічого не говорити, ніколи не скажеш нічого хибного. Якщо нічого не вирішувати, ніколи не приймеш помилкового рішення. Якщо нікого не призначати, ніколи не зробиш помилкового призначення. Іноді просто необхідно ризикнути. Прийняття рішень – суть нашої роботи, а рішення – це ризик. Якщо хтось наслідує приклад Кемпінські, це свідчить про наш успіх, адже копіюють лише успішних. Якщо вас ніхто не наслідує, тоді варто подивитися в дзеркало. Може, ви в чомусь припустилися помилки? Що за останні 50 років змінилося у кімнаті готелю? Нічого. Телевізор тепер має плаский екран. Ура! А мінібар такий самий, як і 20 років тому. У чому інновації? Найголовніше в житті сучасного бізнесмена – це навчитися пристосовуватись до змін. Якщо ви не можете пристосовуватись до змін, ви довго не протримаєтеся в бізнесі, адже зміни відбуватимуться все частіше і частіше. Надто вперті і з обмеженим кругозором просто вимруть. Весь час треба все ставити під сумнів. Для мене найбільший комплімент – це коли мої давні друзі кажуть мені, «А ти не змінився», маючи на увазі моє ставлення. Іншими словами, успіх не зіпсував мене. Я зберіг простоту у спілкуванні. Вже 20 років я працюю виконавчим директором у трьох міжнародних готельних компаніях. І я пережив не один шторм. Треба завжди бути напоготові. Історичні палаци, як і сучасні готелі, спроєктовані сучасними архітекторами в історичних місцях – це частина портфоліо. Ця традиція нараховує сотню років. У готельному бізнесі «Увітер» викликає захоплення саме завдяки вмінню успішно позиціонувати свій розкішний бренд на світовому ринку. Звісно, всі прагнуть чистого повітря і гарного виду, але за це доведеться платити. Кемпінські – це всесвіт гарного смаку. Вже їде, мене не влаштовує, він вже має бути тут. Бос людина дії і майстер спілкування. Готелі групи Кемпінські посідають своє місце у світі завдяки натхненним ідеям боса і його наполегливості. Він людина світу і не боїться сюрпризів. Наприклад, ось як він говорить про свого кумира. Чому Нельсон Мандела? Бо коли хтось проводить 28 років, своїх найкращих років, за ґратами, то всі вірять, що коли він вийде, то схопить пістолет і скаже, «Я вб'ю того, хто зробив це зі мною». Але він у своїй безмежній великодушності сказав, «Життя триває». І цим жестом він зробив справжню революцію у своїй країні. Те, як він лишив позаду своє минуле. Я вважаю його вражаючою людиною. Коли я розмовляю зі своїм сином, трохи радикально налаштованим, коли у них із сестрою виникає суперечка, вони припиняють спілкуватись, я даю йому книгу Мандели і кажу, «Олівере, тобі не завадило б бути трохи схожим на Манделу?» Озвучено ТОВ «Телеканал 100».